Майданчик знову кличе на зустріч талановиту дітлашню. Дивовижний вир танцю, гра кольорів та емоцій, майстер-класи складних трюкових елементів. У захоплюючу подорож світом хореографічного мистецтва запрошують учасники багаторазового володаря гран-при міжнародних хореографічних конкурсів народного ансамблю танцю «Аліски». Час зустрічі – неділя 27 березня та субота 2 квітня о 15:30. Місце зустрічі – телеканал «Миколаїв», програма «Дитячий майданчик». Ласкаво просимо!